Міжнародна виставка стартувала у Сумах. Цього року Слобожанський міст відбувається в 14-те. До Сум приїхали близько 40 підприємств, крім вітчизняних із Сумщини та Харківщини, презентували себе виробництва Польщі. Серед закордонних делегацій – надзвичайний і повноважний посол Республіки Македонія в Україні та радник посольства Канади в Україні. Я, як посол Македонії, дуже заінтересований в розвитті відносин з Україною, в тому числі і Сумщина, як дуже важлива область в Україні, яка знаменита по машиностроєнню. Я сподіваюся, що це буде на полезні двох стран, як Сумщини, так і Республіки Македонія, і на процвітання нашої економіки, і, в кінці кінців, стандарт життя. І в Канаді, і в Україні все сказальство і продукти, їда дуже важливі як продукти. І щоб знати, які може бути win-win ситуації, щоб якщо нам потрібні від вас деякі інгредієнти, наприклад, органічні інгредієнти, дуже важливо, може бути, експортувати в Канаду, або, може бути, вам потрібні техніки, або таке обладнання, щоб ще більше производити тут, в Україні. Ми приймаємо участь практично у всіх виставках, які у нас проходять в Сумах, это и Слобожанский мост, это и центр выставка 100 кращих товаров Украины, Сумщины. Ну а это общение с коллегами, какие-то новые контакты. Я от говорив сьогодні за індичку. Вони вже підписали першу угоду на поставку продукції до Європи. Це колосальний прорив, тому що європейський ринок дуже цікавий. Він фінансово набагато разів вище спроможний, ніж український. І те, що вони змогли туди продати свою першу продукцію, ну це просто колосальний рух вперед. Далеко не всі українські аграрні фірми можуть це зробити. Бо ми були традиційно зорієнтовані на російський ринок. Він комфортніший, він простіший. Але не порівняти купівельну спроможність, скажімо, ринку СНД і ринку європейської спільноти.